З наступного року іще одна новинка очікує на пасажирів міського громадського транспорту. Проїзні квитки для користування у тролейбусах, автобусах, а також деяких видах маршрутних таксі замінюватимуться на інші. Їх виробництво нещодавно налагоджено у Києві. Подробиці у наступному репортажі. Насамперед квитки будуть пластиковими. У січні учнівські студентські рожевого кольору, а звичайні для підприємств синього. Окрім того, на кожному бланку вказуватиметься категорія пасажирів. Зліва вертикально друкується місяць і рік, справа – замок Люберта. На звороті організації, що посприяють у випуску квитків, розміщуватимуть свою рекламу. Притому ціни на проїзд не зростуть. До усього додамо, що зовнішній вигляд, а це символіка, малюнок, колір та деякі інші ознаки, що місяця змінюватимуться, аби захистити картки від підробки. Однак не треба поспішати викидати використані. Для зацікавлення пасажирів у придбанні пластикових проїзних та зниження кількості проїздів безквиткових пасажирів, що, звичайно, могло б суттєво поліпшити фінансовий стан установи, луцьке підприємство електротранспорту в особі його директора Володимира Марушкіна вдалося до ще одного кроку. А саме з 10 по 15 число кожного місяця проводитиметься розіграш квитків за минулий, під час якого пасажири матимуть змогу виграти право безкоштовного проїзду в громадському транспорті Луцька протягом року, півроку, кварталу. Окрім спільних, випускатимуться квитки і для проїзду лише в тролейбусі. На автобуси це не поширюватиметься. Квитки реалізовуватимуться з 25 грудня по 5 січня.